ти земле моя, безмежні твої поля і діти всі твої, моя родина. Так гріє серце моє, ласкаві хвилі Дніпра, і назавжди для нас одна єдина. Це наша Україна. Politický proslov, ale bylo mi řečeno, že jsme ve skluzu, takže ho vynechám. Já jsem Karolína Kamberská a já tady jenom pozvu svého vzácného hosta, což je moje sestra Štajnová Lucie. Jo, pojď sem. Luci, ona se mi tam zakecala v zákulisí, takže asi nic nebude dneska. Já jsem čekala na mikrofon. Jo, aha, dobrý, tak to je dobrý, já jsem se lekla, že jsi dala ještě třeba cigárku nebo tak. My vám zaspíváme, začneme to ukrajinskou, to bychom neměli teď, veď? Protože vy poznáte rozdíl, jo, my neumíme ukrajinsky, že jo? Co? Právě ať vidějí ten rozdíl. Ať, tak ať si můžete porovnat ten rozdíl. Для свого сина, це наша Україна.
втрати всіх назавжди. Все, що так любив, ти все зумів зламати. Може, ти не чув і не хотів навіть знати. Віру не беріг, це призвело до зради. Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на Майдані. Пишуть, залишаючи чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник, свої своїм одягають наручники. Свої від своїх захищають чужих, свій проти свого смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Помилки коректором вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей. Героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Хай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу.